Строфа четверта. Останній дух. Настала третя ніч. Дух цієї ночі був зовсім не схожий на своїх попередників. У чорних штанах, з під яких було видно лише простягнуту руку, він здавався з густком темряви й жаху. Скруч боявся його більше, ніж інших привидів. Проте, долаючи страх, вирушив разом з таємничим гостем у подорож. Не знаючи, можна сказати, що вони увійшли в місто, бо швидше місто посунулося до них і огорнуло їх собою. У будь-якому разі, вони опинилися в самому центрі його, на біржі серед купців. Одні швидко ходили то сюди, то туди, другі, побрязкуючи грошима в кишені, збиралися гуртками і розмовляли. Інші, дивлячись на годинник, інші крутячи свої великі золоті печаті. Одне слово, все було, як завжди, добре, знайома Скруджеві картина. Дух став позад одного гурточка ділових людей. Скрудж, побачивши, що його рука простягнута до них, підійшов теж послухати їхню розмову. Ні, мови великий товстий пан з величезним волом. Я нічого більше не знаю про це. Я знаю тільки, що він помер. Коли він помер? спитав другий. Тієї ночі, здається. Що ж це з ними сталося? спитав третій, беручи, понюшку тютюну з дуже великої табекерки. Я думав, він ніколи не помре, бог його знає, відповів перший, зітхнувши. Що ж він зробив зі своїми грошима? спитав добродій із червоним обличчям та наростом на носі, що тремтів у нього, як у індика. Я нічого не чув про це, відповів, зітхнувши пан з великим волом. Далі дух привів Скруджа до темної крамниці старого Джона окраїні міста. Тут зібралися шахраї, що принесли речі, викрадені з дому небіжчика. Дехто з них не погребував навіть зняти сорочку з померлого. Скрудж з острахом слухав їхню розмову. Дух привів Скруджа до ліжка, на якому лежав небіжчик. Ділок так і не наважився подивитися на його обличчя а потім до родини кречетів, яка оплакувала смерть малого Тіма. Зрештою подорожні опинилися на кладовищі дух показав скруджеві на чиюсь занедбану могилу. Тремтячи від страху, герой побачив на надгробку власне ім'я. Невже? скрикнув Скрудж, упавши на коліна. Невже той чоловік, що лежав на ліжку, це я. Дух показав пальцем на нього, а тоді знову на могилу. Ні, духу, о, ні, ні, але палець не ворушився. Духу, скрикнув Скруч, міцно тримаючись за духів одяг. Слухай, що я казатиму, я вже не той чоловік, що був раніше. Після твоєї науки я вже не хочу бути тим, чим я був. Навіщо ж би мені показувати все це, коли немає надії, що я виправлюся? Уперше духова рука немов затремтіла. Добрий духу, казав скруч, стоячи на колінах. Ти жалієш мене, запевни мене, що я можу змінити ті тіні, що ти мені показував, коли зміню все життя. Добра рука затремтіла. Я шануватиму у своєму серці різдво і буду думати про нього цілий рік. Я спокутую минуле теперішнім і майбутнім. Усі три духи будуть завжди зі мною. Я не забуду їхньої науки. О, скажи мені, що я можу стерти напис із цього могильного каменя. Із палким благанням він ухопив духову руку. Дух намагався звільнити її, але обійми скруджеві були дужі і втримали руку. Однак дух таки відштовхнув скруджа. Віднісши руки в останньому благані, скрудж зненацька зауважив, що шати духові змінилися, вони осунулися, повущали і зменшилися, стали такі, як стопчик від скруджевого ліжка. Строфа п'ята закінчення. Еге, такі, як стопчик від власного скруджевого ліжка. Ліжко було скруджеве, і хата була його, але ще було найпримітніше то це те, що майбутнє належало йому і що можна було ще каятися. Я спокутую минуле теперішнім і майбутнім повторив скрудж, схопившись із ліжка. Усі три духи будуть жити в мені, О, Якове, марлею, нехай святиться Різдво, я кажу це на колінах так. Старий Якове, на колінах. Скруч був такий зворушений, що голос його тремтів і не слухався його. Під час останньої боротьби з духом він ридав, і все обличчя його було облите слізьми. Він хотів одягтися, але руки не слухалися його, крутили одяг, вивертали його, одягали не тим боком, рвали, м'яли його. Я не знаю, що робити. скрикнув скруч, сміючись і плачучи водночас. Я почуваю себе легким, як пушинка, щасливим як ангел, веселим як школяр. У мене голова крутиться як у п'яного. Дай Боже кожному веселого Різдва. Дай Боже щасливого Нового Року всьому світові. У який же я щасливий? Гопляля, гопляля. Ура! Не гаючи часу скруч послав різдвяного індика родині Кречетів. Нарешті скруч убрався у свій найкращий одяг і вийшов на вулицю. Якраз тоді люди виходили гуртами з дому, зовсім так, як показував йому дух теперішнього Різдва. Заклавши руки за спину, скруч ішов, поглядаючи на всіх з усмішкою. Він мав такий веселий і ласкавий вигляд, що троє чи четверо якихось добрих людей сказали йому «Добрий день, пане, з Різдвом будьте здорові! І Скруч потім часто казав, що ці слова були. Найрадіснішими, наймилішими з усіх, які він будь-коли чув. Далі Скруз пішов до церкви, потім проходжувався, дивився на людей, що поспішали кудись, привітно озивався до дітей, до старців, дивився униз у кухні, угору на вікна і відчував, що це все сповнює його серце радістю. Ніколи ще ніяка прогулянка та й будь що інше не робила його таким щасливим. Після полудня він пішов до свого племінника. Разів із десять прийшов він повз двері, поки наважився постукати. Далі таки постукав. Чи вдома ваш господар, голубенько? спитав він, служницю. Славна дівчина дуже мила. «Дома, пане, де ж він, моя люба? Він, пане, в їдальні разом з панною. Я проведу вас туди, коли бажаєте. Дякую вам, він знає мене, промовив скруч. Я вже сам собі піду. Він тихенько відхилив двері і зазирнув до їдальні. Стіл був накритий серед хати дуже святково, а молоді господарі вкотре оглядали, чи все було до ладу. Фреде, промовив скруч. Господи боже мій, скрикнув Фред. Хто це? Це я, твій дядько Скруч. Я прийшов на обід. Можна увійти? Чи можна йому увійти? Скруч повинен був дякувати Богові, що племінник не подривав йому рук, стискаючи їх. Ширішої зустрічі не могло й бути. Племінниця привітала його теж так само щиро, і топнер теж, як прийшов, і кругленька сестра, і всі гості як поприходили. Що за чудовий був той вечір, які хороші забави, яка згода, яке щастя! А на другий день Скруч прийшов рано у свою контору. Страх, як рано, він тільки й думав про те, щоб прийти раніше від свого писаря Боба Кречета і зловити його на запізненні. Так і сталося. Годинник вибив дев'ять, Боба немає, чверть на десяту Боба немає. Він спізнився якраз на вісімнадцять з половиною хвилин. Скруч сидів перед широко відчиненими дверима, щоб побачити, як Боб увійде у свій закамарок. Боб ще за дверима зняв шапку і шарфик і одним скоком сів на стілець, потім почав рипіти пером так швидко, немов хотів догнати дев'яту годину. Слухайте, гукнув Скрудж своїм, як тільки він міг удати звичайним голосом. Що це ви приходите в таку пізну пору? Вибачте мені добродію, промовив Боб. Я справді спізнився. Спізнився, сказав Скрудж. Ще пак, ні, а йдіть лишень сюди, добродію. Це ж тільки один раз на рік, благав Боб, виходячи зі свого закутка. Цього вже ніколи не буде більше пане, я вчора трохи побавився ради свята. Ну, то я вам от що скажу, мовив Скрудж. Я не хочу більше терпіти такого, як було, і через те говорив він далі, вставши зі стільця, і так, штовхнувши Боба у бік, що той поточився назад у свій закамарок, через те, я зважив платити вам більше. Боб з переляку і потягнувся за лінійкою. У нього майнула думка оглушити лінійку Скруджа, зв'язати його, покликати на допомогу з вулиці людей і відвести його в дім для божевільних. З Різдвом Христовим, Бобе!» – сказав Скрудж зовсім поважно, тріпаючи його по плечах. Дай вам, Боже, кращого різдва, мій любий друже, ніж ті святки, що я багато років робив вам. Я збільшу вам платню і буду старатися, щоб допомогти вашій бідній родині. Ми поговоримо про це сьогодні увечері за склянкою гарячого пуншу. Та запаліть перше всього більше вогонь у себе в каміні. Скруч зробив усе, що казав, навіть набагато більше. Що ж до тайні Тіма, який одужав, то скруч став йому другим батьком. Скрудж став таким добрим другом, добрим господарем і доброю людиною, що навряд чи і був другий такий доброму старому Лондоні або в якому іншому доброму старому місті, в доброму старому світі. Дехто насміхався з тієї зміни, але Скрудж не зважав на те.